Мої вітання до вашої уваги. Головні події нашого краю. У випуску 4 липня дивіться про таке. Суд над імовірним убивцею. Розглядають справу. День національної поліції. Заходи на Закарпатті. Обмеження руху. Автівкам в'їзд заборонено. Карпатські праліси. Оглядають лісовий фонд. Кабінет міністрів вніс на розгляд парламенту проект закону про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України щодо криміналізації контрабанди товарів. Згідно законопроекту, карати за таке порушення пропонується позбавленням волі на строк від 3 до 7 років, а при повторному порушенні або посадовою особою від 5 до 12 років з конфіскацією майна, а вчиненому організованою групою осіб до 15 років з конфіскацією. Наразі передбачена кримінальна відповідальність тільки за контрабанду культурних цінностей, отруєних, сильнодіючих вибухових речовин, радіоактивних матеріалів, зброї або боєприпасів, частин вогнепальної нарізної зброї, а також спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації. Новий склад Центральної виборчої комісії буде так само підконтрольним президенту Порошенку, як і нинішній. Про це заявила лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Питання переобрання членів ЦВК цікавить людей через те, що вони втомилися від безладу та хаосу в країні і покладаються на чесні вибори. Вони вірять, що нова ЦВК прийде і зробить диво, не доступить фальсифікацій. Але новий склад формується за поданням президента України і буде повністю йому підконтрольним. Тож немає сенсу сподіватись на незалежність Центрвиборчкому. Адже президент робить ставку на фальсифікацію виборів, наголосила Юлія Тимошенко. Незважаючи на це, фракція «Батьківщина» голосуватиме за новий склад ЦВК з декількох причин. По-перше, нинішній склад де-факто є неконституційним, бо термін повноважень його членів скінчився, але не можна залишати країну без ЦВК. По-друге, у фракції сподіваються, що до ЦВК увійде висуванець від «Батьківщини» Андрій Євстигнєєв, додала лідер партії «Батьківщина». Сьогодні відбулося чергове засідання суду над імовірним вбивцею 30-річного вчителя Павла Ополеника, яке сталося 2011 року у Великому Березному. У Мукачівському міськрайонному суді 4 липня колегія суддів зачитувала вирок у справі смерті 30-річного Павла Ополеника, який помер від пострілів наприкінці 2011 року. У вбивстві підозрювали Володимира Копчу. На засіданні суддя зачитувала ряд показів свідків, результати експертиз, які проводилися в ході розслідування та інші деталі щодо обставин вбивства. Від низу до верху є 22 отвори розміром 2-5 мм. На рівні лівого коліна пляма бурого кольору. Бризи бурого кольору по всій поверхні щені, з правого краю спереду кости, пляма речовини бурого кольору. Серед плями близько 40 отворів 2,7 мм. Бризги бурого кольору по всій передній поверхні кости, кофту та штани упаковано спецпакетом. Справа щодо позбавлення життя чоловіка розглядалася колегією. Після півторагодинного зачитування вироку суд ухвалив наступне. З урахуванням фактичних обставин справи, виходячи з сукупності всіх обставин вчиненого Копчою кримінального правопорушення, злочину, суд приходить до переконання, що висновок Копчого обвинувачення, зазначене в обвинувальному акті за пунктом 7 частини 2 115, лише в частині правової відповідальності кримінального порушення слід змінити на менш тяжке за частиною 4 статті 296 КПК, що покращує становище особи. Таким чином, підстав для кваліфікації дії обвинувачення. Із умисного вбивства, за яким було подано справу до суду, її перекваліфікували на хуліганство. Копчу Володимира Юрійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 КК України, призначивши йому покарання у вигляді позбавлення волі на 44 роки. Початок строку відбуття покарання засудженого Копчу Володимира Юрійовича врахувати 16 листопада 2017 року з дня його затримання та обрання йому запобіжного заходу від тримання під вартою. Сторона потерпілої, якою є у справі дружина Павла Ополеника, із таким вироком не погоджується. Щодо самого покарання, ну це взагалі ми вважаємо нелогічним, так як під час добре визнали винним за вчинення хуліганських дій з допомогою вогнепальної зброї, внаслідок якої сталося так, що померла особа, ну від дій якої особи невідомо на даний час, але майже мінімальну міру покарання призначили, тобто так як стаття частина 4 статті 206 передбачає покарання від 3 до 7 років, призначили 4 роки, майже мінімальну міру покарання. Винесений сьогодні вирок потерпіла сторона оскаржуватиме вже в апеляційному суді, оскільки вважає, що для таких діянь, вчинених відносно її чоловіка, 4 роки позбавлення волі замало. В Ужгороді сьогодні, 4 липня, до головного управління поліції прийшла група осіб разом із керівником громадської організації «Карпатська Січ» Тарасом Деєком. Люди вимагали поспілкуватися з керівництвом. Як кажуть учасники протесту, на Закарпатті процвітає корупція, наркобізнес і все це за сприяння поліції. Більше протестувальники розказали моїй колезі Тетяні Легезі.
складається реальне враження, що Закарпаття тоне в корупції, Закарпаття тоне в анархії, в беззаконні. На вулицях кожного дня процвітає наркобізнес, процвітає бізнес там ігрових автоматів, процвітає. Тут учасники громадських організацій «Карпатська Січ» та «Правий сектор», адвокати та учасники АТО. До них вийшли десятки поліцейських та керівництво відомства. Відповіді немає. В чому різниця між нами і ними? Нема різниці. Я вам зразу відповів, що ви звернулися, зразу в той же день ми була відповідь, що звернення розглянуто, направлено за належністю. А це звернення інше, де ви висвітлили ряд питань, які потребують перевірки, так, більшої перевірки. Є ряд звернень, які потребують часу, потребують нашого більш вивчення деталей. За кілька хвилин підходить і голова обласної адміністрації Геннадій Москаль. Я дивлюся крики, думаю, що це стало? А криків ще не було, ми тільки почали. А продовжили задавати питання очільнику ОДА, згадали і про наболілий, про порубку лісу, і нещодавно заяву міністра Омеляна про неосвоєні на ремонт доріг кошти. Де воно? Які роботи? Аж сьогодні липень місяць. В свою чергу губернатор пообіцяв прозвітувати громадськості в жовтні. Так, сьогодні зібралося близько 50 осіб під стінами ГУНП, які висловили свою думку щодо роботи поліції і дали їй оцінку. Щоправда, вони сформували свою думку, маючи декілька запитань до поліції. Зараз наші правоохоронці всі їхні питання вивчать і нададуть їм відповіді в встановлені законом терміни. Найбільше питань довкола смерті поліцейської Берегові лейтенанта Катерини Карнаухової. Її батько сьогодні теж тут зі своїм болем та питаннями, радше вимогами розслідувати справу, яку мисне вбивство його доньки. Я віжу сіня, я віжу губа роздута. Я віжу тут царапину, тут царапину. Говорю, Міша, а то що? Не знаю, я в поліцію сразу. Я говорю, чого у останнього свідка, кому вона вийшла в 3 часа ночі, який визвав потім скорую, що вона, і поїхав в больницю, а потім утік. Чому ви його не задержали? Не задержали ту машину, в якій вона була. Каже, Катерина хотіла розслідувати та викрити факт наркоторгівлі в районі, про що розповідала й своїй подрузі. Тож у батька є всі підстави думати, що саме це стало підставою для вбивства. З його слів, вже йшли погрози навіть свідку справи. Погрожують основним свідком. Цю одежду зняли з нього реанімацію. Видно, нижнього белья нема. Бурі п'ятна, ну я-то знаю, що кров. Порвано, випачкано. Кроссовки сняты, кроссовки чисто, а носки все в мусорі. Убігала дитя моє, убігала, але не убіжала. У поліції ж кажуть, що невдоволення протестувальників вивчать та нададуть їм відповіді щодо вбивства колеги Карнаухової, кримінальне провадження відкрили. Відкрита частина перша статті 115 Кримінального кодексу України. І ця стаття звучить як умисне убивство, але вона передбачає примітки, тобто такі, допустимо, там, як самогубство, як нещасний випадок. В даному випадку мова йде про природню смерть, тобто там з поміткою природня смерть. Наразі поліція проводить додаткові перевірки, батько запевняє, йтиме до кінця у пошуках істинних причин смерті своєї доньки. Я не соглашуся, що то природна смерть. Сьогодні, 4 липня, в Україні відзначають День національної поліції. Рівно 3 роки тому патрульні вийшли на вулиці українських міст. В рамках святкування закарпатські патрульні провели розважальні ігри для дітей на знання правил дорожнього руху, показали спецзасоби, якими користуються під час несення служби, а також покатали дітлахів на службових автомобілях. На площі Народній перед головною адміністративною будівлею краю людно зібрались відзначити 3-ю річницю створення патрульної поліції. В рамках святкування патрульні представили спецзасоби, якими користуються при виконанні службових обов'язків, поліцейський автопарк, а також різного роду інтерактивні ігри для малечі на знання правил дорожнього руху. Це засоби, які використовують у своїй діяльності патрульна поліція, зокрема спеціальні прилади. Ну і частинку із них можу вам сказати, це робочий планшет, який використовується в службі, також газоаналізатори, на стан алкогольного сп'яніння, безпосередньо засоби радіозв'язку, в даному варіанті це є портативна радіостанція. Ну і одна із найголовніших, напевне, речей – це бодікамери, які мають фактично всі патрульні для фіксації тих чи інших дій, які відбуваються в процесі їхньої служби. 4 липня 2015 року запрацювали перші патрульні, які тоді почали свою роботу в Києві. Після цього практично кожного місяця присягу на вірність українському народу віддавали новобранці в різних містах країни.
України. 29 листопада 2015-го патрульна поліція запрацювала в містах Ужгород та Мукачево. Як зазначив їх керівник, з цього часу відбулося чимало змін, зокрема закарпатські патрульні розширили географію патрулювання в кілька разів. Набір нас триває постійно. Постійний набір на сьогоднішній день також він триває. Близько 40 посад, оголошений конкурс на вступ до лав патрульної поліції. Це зв'язано не з тим, що як дехто із, скажімо так, псевдоактивістів або просто як диванних критиків, яких називають поодиноко, що всі тікають, в патрульній поліції все нічого не міняється, все зводиться до того, що і раніше було, але це не так. Можу це заперечити, тому що набір зв'язаний з тим, що розширяється територія обслуговування нашого управління. Сьогодні майже 300 закарпатців поповнили лави патрульної поліції області. Набір триває й досі. Поліцейські кажуть, задоволені вибором професії, хоч робота нелегка, однак стояти на захисті прав людини та громадського порядку – більше покликання, ніж просте виконання своєї професійної діяльності. Вже відпрацювала 4 зміни, працювала і в Ужгороді, і в Мукачеві. Важко, але робота приносить насправді величезне задоволення. Задоволення від того, що ти можеш допомогти людям. Є десь непорозуміння, звичайно, я все чудово розумію, не всі довіряють поліції, нічого проти не маю, але я тут, щоб людям показати, що нам варто довіряти. Як дорослі, так і малі, яких на святі зібралось сотні, не нудьгували. Діти мали нагоду покататись у поліцейських автомобілях. Для дорослих же це можливість більш детально ознайомитись із роботою поліцейського. Щоб діти знали, як правильно дороги переходити, і в школи часто треба, щоб ходили. Бо діти тіряються на вулиці, і машини не стоять на пішоходах. Що треба таке проводити? Перші 3 роки – це небагато, немало, але для нашої країни це дійсно дуже важливо. Я хочу в першу чергу привітати їх з таким початком. Закарпаття досі не отримало жодної гривні на відновлення пошкоджених минулорічним паводком дамб, заявив Геннадій Москаль. Якщо кошти не будуть виділені найближчим часом, уся відповідальність за можливі наслідки від осіннього паводка ляже на Кабінет міністрів та Державне агентство водних ресурсів України. 20 лютого 2018 року Міністерство регіонального розвитку та житлово-комунального господарства України дало експертний висновок щодо збитків, завданих Закарпатській області паводком 15-17 грудня 2017 року. Загальна сума збитків за розрахунками облдержадміністрації склала 184 120 405 гривень. Кабінет міністрів України своєю постановою виділив Закарпаттю всього 18 937 000 гривень із резервного фонду, повідомляє Геннадій Москаль. Це кошти для ліквідації пошкодженої паводком інфраструктури в населених пунктах. Натомість для відновлення пошкоджених або зруйнованих дамб, усього 86 ділянок, Кабмін не виділив жодної гривні. Депутати Закарпаття проситимуть парламент заборонити використання поліетиленових пакетів в Україні. У ході підготовки до 12-ї сесії розглянуть проєкт рішення про звернення Закарпатської обласної ради щодо рішення на законодавчому рівні питання заборони продажу поліетиленових пакетів. У зверненні сказано, ми, депутати Закарпатської обласної ради, звертаємося щодо необхідності вирішення на законодавчому рівні питання заборони продажу поліетиленових пакетів в Україні. За інформацією ООН, щохвилини у світі використовується 10 мільйонів пластикових пакетів, які розкладаються впродовж сотень років. Зважаючи на це, 44 країни світу повністю або частково заборонили використання таких пакетів. 8 мільйонів гривень хабарів недоотримали закарпатські посадовці. Протиправну діяльність 14 посадових осіб задокументували з початку року оперативники управління захисту економіки в Закарпатській області спільно з підрозділами прокуратури. Серед затриманих – державний виконавець Державної виконавчої служби одного з районів області, керівник сектору районної Державної міграційної служби України, адвокат, депутати, завідувач пологового відділення, головний державний інспектор управління Держпраці, голова комісії, викладач одного з медичних коледжів області та інші. Заява міністра інфраструктури Володимира Омеляна щодо використання виділених Закарпаттю коштів на ремонт місцевих доріг тільки на 14% в обласній державній адміністрації вважають некоректною. Тут нагадали, анонсована урядом сума з дорожнього фонду на цей рік, яка складала понад 11 мільярдів гривень, наразі лишається на папері. З них реально в області України надійшло трохи більше 5 мільярдів. Закарпаття ж наразі отримало 95,5 мільйонів із 218 мільйонів запланованих. Закарпаття – одна з найменших областей, але є величезні області, і в них мережа автомобільних доріг обласного і районного підпорядкування –
набагато більші, ніж довші, мають протяжність, ніж на Закарпатті. Вони взяли 2-3 основні і хочуть зробити за цей рік. Якби ми так пішли, то ми би теж набагато більше грошей освоїли з тих, що вже виділені. Але оскільки у нас дуже багато доріг районних і обласних, на всіх їх необхідно перед роботою зробити проектно-кошторисну документацію і пройти експертизу. Ось у чому і це головна причина такої відносно низького освоєння коштів. Але то, що вони будуть усі до копійки освоєні до кінця року, не до кінця року, а до кінця сезону, поки ще можна ремонтувати, тут жодних сумнівів немає. Згідно оприлюднених статистичних даних, Міністерством інфраструктури Закарпаття посідає 18-ту позицію щодо освоєння коштів з дорожнього фонду, розділяючи цю позицію із Дніпропетровською областю на рівні 14%. Найкращі показники у міста Київ – 69%, Івано-Франківської області – 65% та Хмельницької – 54%. В Ужгороді протягом 2 останніх місяців міська влада активно зайнялася встановленням так званих обмежувачів руху у вигляді півкуль. Вони повинні забезпечити безперешкодний прохід пішоходів тротуарами міста, які часто заблоковані автомобілями, а також унеможливити заїзд транспортних засобів на пішохідні зони. Наскільки змінилася ситуація довкола цієї проблеми, перевірили наші журналісти. Ужгород переповнений автомобілями, однак велика кількість транспортних засобів нерідко приносить незручності, особливо для пішоходів. Проблема відсутності достатньої кількості парковок часто змушує водіїв паркувати свого залізного коня на узбіччі дороги, виїжджаючи на тротуар. Міська влада вирішила розпочати встановлення спеціальних обмежувачів руху. Обмежувачі руху, це вони, ми встановлюємо їх на протязі вже 2 місяців, це травень-червень місяць. А рішення приймалося на транспортній комісії. Пов'язано воно з дуже простим моментом. Бачите, що де їх не було в центрі міста, водії виїжджали на тротуар. Сьогодні нові обмежувачі руху здебільшого встановлені у центральній частині міста. Тут зазвичай в робочий день район переповнений автомобілями. Однак обмежувачі не дозволяють заїхати не тільки на тротуар, але й блокують пішохідну зону. До прикладу, на набережній Незалежності, де завжди прогулюється велика кількість як дорослих, так і дітей. І встановили на набережних вулицях. Ви бачите, набережні Незалежності. Це також пов'язано з виїздом, не санкціонованим на самій набережні. Ви ж бачите, скільки в нас туристів, пішоходів багато, дітей, мами з колясками. А вони їздили без всякого на то підстав, нехтуючи дорожніми знаками. Тому що деякі в нас такі водії, які не вміють видно читати знаки дорожні. Це особливо зупинка заборонена і стоянка заборонена. І ми прийшли до такого висновку. Обмежувачі мають форму півкуль та щільно розташовані одна від одної, не даючи ніякої можливості проїхати легковому чи вантажному автомобілю. Багато ужгородців, хоч їх і не помічають, однак при розмові зізнаються. З ними набагато краще. Адже в пішохідній зоні не потрібно хвилюватися, що зненацька проїде автомобіль. А там, де вони розміщені на тротуарах, пересуватися стало набагато зручніше. Думаю, потрібні, щоб не заїжджали тут пішохідна зона. Звісно, це позитивно, тому що там діти ходять і парк близько, пішохідна зона, багато дітей, багато гуляє людей, тому це позитив. У нас потребує якби більш, лояльно, щоб ставилися водії до пішоходів, щоб так аж нагло не ставили машини будь-де. Тому це, звісно, позитивно. На мою думку, так, це потрібно, тому що машини ж тут не проїдуть просто так. Так що чому б і ні? В майбутньому міська влада планує встановити такі обмежувачі руху також в інших частинах міста. До уваги братимуться найбільш завантажені транспортними засобами райони. Зокрема, такими обмежувачами невдовзі обзаведуться вулиці Нового району, проспект Свободи, площі Кірпи біля залізничного вокзалу. Чекають на водіїв і нові штрафи, зокрема за паркуванням. Неправильно припаркована автівка обійдеться водіям від 250 до 1000 гривень. Залишилось декілька місяців до вступу в силу нового закону, за яким на водіїв очікують покарання за порушення правил паркування. Сума штрафу буде розраховуватися, судячи з того, де саме залишив водій свій автомобіль. Мінімальне стягнення становить 255 гривень за те, що машина знаходиться на пішохідному переході, газоні, перехресті або на тротуарі в недозволеному місці. Максимальний штраф буде за загрожувати тим, хто залишив автомобіль на місцях для людей з інвалідністю. До того ж, нові правила дозволять інспекторам парковки виписувати квитанції прямо на місцях порушень, фіксувати факти, залишати штраф без присутності водія.
В Ужгороді за один день горіли дві автівки. Зокрема, на вулиці Олени Зенковецької водій побачив займання і намагався самотужки справитися з вогнем за допомогою 4 вогнегасників. Але повністю ліквідувати займання вдалося пожежникам. А от на Минайській поблизу одного з торгових центрів автівка зайнялася під час руху. Водій зміг вчасно загасити пожежу. В обох випадках пожежа пошкодила двигуни транспортних засобів, а в першому ще й салон авто. Крім того, цього ж дня, 3 липня, ввечері поблизу села Баранинці в полі рятувальники гасили пожежу комбайна. Відбулося загорання в моторному відсіку комбайну іноземного виробництва. Також до гасіння пожежі залучалися ужгородські рятувальники. На протязі півгодини вони ліквідували дану пожежу. І знову ж таки, по наслідкам пошкодженим виявився моторний відсік двигуна. На щастя, в жодному з випадків обійшлося без жертв. Що стало причиною загоряння, мають з'ясувати правоохоронні органи. Заборонені речовини, метамфетамін та інші наркотики знайшла поліція під час обшуку за місцем проживання 20-річного мукачівця. У ході огляду помешкання правоохоронці виявили поліетиленові шприци та згортки фольги, всередині яких знаходилася порошкоподібна речовина з виду схожа на метамфетамін та згорток із вмістом сухої подрібної речовини рослинного походження з виду схожої на марихуану, вагою близько 30 грамів та електронні ваги. Як пояснив чоловік, наркотики він зберігав для власного споживання. Знахідки правоохоронці вилучили та направили на експертизи. Розпочато слідство. На Закарпатті українець намагався домовитися за 100 доларів про нескладання протоколу про порушення митних правил. Кошти пропонував старшому інспектору митного посту Ужгород. 100 доларів українець поклав у закордонний паспорт. Наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за попередньою кваліфікацією статті 369 Кримінального кодексу України. В Ужгороді затримали чоловіка, що вночі крав бруківку. На лінії 102 зателефонував чоловік, який повідомив, що став свідком, як невідомі особи на автівці крадуть бруківку на вулиці Капушанській. Оперативно прибувши на місце події, ужгородські патрульні не виявили крадіїв, але обстеживши перелеглу територію, все знайшли автомобіль, схожий за орієнтуванням. Під час поверхневої перевірки у багажному відділенні транспортного засобу інспектори виявили імовірну викрадену бруківку. Чоловік зізнався у скоєному злочині. Хуський НВК номер 1 реконструють із добудовою під харчоблок і не тільки. Загальнокошторисна вартість проєкту – близько 6 мільйонів. Коли розпочнуть реконструкцію навчального закладу, поки невідомо, бо попереду тендерні процедури. Однак у міській раді запевняють, що вже цього року проєкт «Мільйонник» почнуть реалізовувати. У Хусті наразі функціонує один навчально-виховний комплекс. Його звели більше 20 років тому на базі колишнього 9-го дитсадка, який опісля і перепрофілювали на школу-дитсадок. Власне, потреба у харчоблоці та їдальні виникла ще тоді, поза як тодішній новенький проект їх не передбачав. Тож змушені були якось пристосовуватись. Кухню розмістили у одній із кімнат садочка, а їдальню зробили у приміщенні, яке більше нагадує коридор. Однак гарячим харчуванням і дошкільнят, і школярів-початківців забезпечили, щоправда, позмінно. Наразі ж ситуацію збираються виправити. Надзвичайно серйозну роботу ми починаємо по будівництву харчоблоку. Соромно говорити, але там у нас харчоблока до сьогоднішнього дня немає. Це з 10 остання школа, де ми маємо цю проблему. Проектно-кошторисна документація на руках та і окремі кошти на ці цілі у бюджеті на 2018 рік закладені, каже Хустський міський голова. Загальна кошторисна вартість проекту – близько 6 мільйонів. У нас на сьогоднішній день немає ні актового зала як такого. Він пристосований, їдальня взагалі пристосована, ну а спортивний зал відсутній. Дуже дякуючи міській раді, що все ж таки знайшли можливість хоч розпочати будівництво харчоблоку. Це нам дасть можливість добудувати тут 2,5-етажний будинок, в якому буде розміщений харчоблок сучасний, їдальня сучасна і, відповідно, актовий зал. Проектом передбачені й інші приміщення, в одне з яких планують перевести учнів початкової ланки. У вивільнених приміщеннях старої будівлі, теперішніх класів та актовому залі з'явиться можливість створити додаткові дошкільні групи. Відтак і черга за дитсадком у цьому мікрорайоні значно скоротиться. Актовий зал буде на другому поверсі, а на першому поверсі буде їдальня. Або це вже по ходу ділі. Більш за все, що їдальня буде на другому поверсі, а актовий зал буде внизу на першому поверсі, для того, бо актовий зал буде використовуватися для всіх учнів школи. А їдальня ще буде використовувати тільки для тих дітей, які будуть харчуватися. І, відповідно, там по санітарних нормах. Думаю, що
це не має значення, тому що і другий, і перший поверх цієї добудови фактично одинаковий по тих розмірах, де буде знаходитися і актовий зал, і їдальня. Коли розпочнуть реконструкцію навчального закладу з добудовою, поки невідомо, адже попереду ще тендерні процедури. Однак у міській раді запевняють, що вже цього року проект «Мільйонник» почнуть реалізовувати. У Карпатах відбувається катастрофічне старіння ялинників внаслідок значних перерубів у 50-ті роки минулого століття. Обсяги пошкоджених лісових насаджень на Закарпатті багато років залишаються приблизно на одному рівні з незначними відхиленнями. На першому місці це осередки різних хвороб лісу 57%. На другому пошкодження вітровалами та буреломами 28%. На третьому осередки шкідників лісу 15%. За останні роки в Карпатах спостерігається масове всихання смирикових насаджень, причому як похідних, так і корінних. За висновками Карпатської лісової науково-дослідницької станції, головні причини всихання – високий інфекційний фон у похідних ялинниках у другому-третьому поколінні, знижений порівняно з корінними деревостанами вік біологічної старості, а також знижена стійкість до несприятливих кліматичних факторів, зокрема засухи. Фахівці у пошуках пралісів у Карпатах обстежують території, де, ймовірно, можуть знаходитися дерева віком від 120 років у лісових масивах та не велася ніяка господарська діяльність людей. У Свалявському лісовому господарстві вже організували роботу з огляду лісового фонду. Чи виявили лісівники праліси на Свалявщині, розкаже Ірина Ковальчук. Це Ганьковицьке лісництво, яке відноситься до Свалявського лісового господарства. Площа лісфонду переважно в гірській місцевості – майже 2790 гектарів. Зараз лісівники обстежують території, де, ймовірно, можуть бути праліси. Дерева старше 120 років і де не ступала нога людини, тобто не проводилася ніяка господарська діяльність. Проводимо польові роботи по обстеженню пралісів. Площа пралісів складає 1804,8 гектара, і в основному весь масив знаходиться в Ганьковиці. Також у нас де праліси і знаходяться природно-заповідні фонди. Це заказник місцевого значення Красна долина, 218,8 гектарів, і 30 гектарів урочище Пінова. То теж заказники. 70% Ганьковицького лісфонду, де можуть бути праліси, згідно документів, а це приблизно 1805 гектарів, лісівники вже обстежили. Комісія, що ходила, 300 з чимось гектарів, це точно воно не підходить ні під які праліси, тому що там, починаючи з лісоустройства 88-98 років, там вже проходили рубки, там і вибіркові були, і суцільні були, і небезпечні дерева, і волока, і автодороги проходили, у нас є то все законно підтверджено, є лісорубочні квитки тих років, коли це проводилося, є планчики, матеріали. Загальна площа семи лісництв Свалявського лісового господарства – майже 45 790 гектарів. Минулого року територія об'єктів природного заповідного фонду збільшилася з 987 до 2226 гектарів. Попередньо до пралісів віднесено 4783 гектари. Цього року нам прийшов лист з Державного агентства лісових ресурсів щодо ймовірних ділянок, попередньо віднесених до пралісів. Основна частина масла – то у Березниківському лісництві, Ганьковицьке лісництво, ну вже Свалявське, Дусинське трохи менше, ну і Плосківське там попало, да, один масив попав у Плосківському лісництві, так що на території п'ятьох лісництв. У нас є 7 лісництв на нашій території, 5 лісництв. Наразі лісівників ознайомлюють з методикою визначення та віднесення насаджень до пралісів. Це перший етап їх ідентифікації. До робіт залучили і фахівців. На Свалявщині фактично по пралісах проведені лише камеральні роботи, тобто вони визначені по документу. Будемо проводити такі натурні обстеження і визначимо, відносимо їх до пралісів, ці ділянки лісу, чи не відносимо. Це веде в подальшому до того, що якщо вже встановлюється категорія пралісів, там чи квазі-пралісів, лісів, значить, тоді вони вже, значить, фактично мають отримати захисну категорію, тобто відноситися до природно-заповідного фонду. Проте останнє слово ідентифікації лісового фонду до пралісів за науковцями. Це була остання новина на сьогодні. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Наслідки буревію, примхи природи, сміттєва проблема, засмічені території.
На цьому в мене все. Залишайтеся разом з улюбленим телеканалом. Побачимось!